Незабаром водійське посвідчення радянського зразка буде недійсне. Його власники повинні замінити старий документ до 1 січня 2014 року. Для цього необхідно звернутися в реєстраційно-екзаменаційні підрозділи Державтоінспекції по місцю проживання. З собою мати паспорт, медичну довідку, дві фотографії, екзаменаційну карточку, посвідчення водія і 200 гривень. Саме стільки коштуватиме заміна документа. Працівники Державтоінспекції області просять усіх водіїв не зволікати з обміном, аби потім не створювати новорічних черг.